Серіал «Дзідзьо, Славія плюс-мінус Оля» набирає обертів. Ютуб-канал «Ростислав Продакшн» стежить за трьома героями цього розлучення. З того часу почалися всі проблеми. Нічні гулянки їхні. Останній пост Дідзя спантеличив. Нікому правди не розкажу, бо правда гірша за брехню. Цими словами Хома ще більше заплутує. Не ті очі любив, любивши так здавалося. Тим часом Оля Цибульська заявляє про погрози від дружини Михайла Хоми Славії. Знаєш, якась є межа певна, а далі мені це терпець увірвати, далі стало неприємно і ходять. Аби вгамувати вулкан емоцій, Цибульська запрошує Славію записати дует. Славця, ти точно дивишся це інтерв'ю? Якщо ти вважаєш, що дуетом Цьомою, дуетом Киця, я забрала в тебе якусь славу, яка мала належати тобі, то я, в принципі, не для того, щоб підколоти. Я тобі пропоную допомогу. Давай я напишу пісню, я знаю, як це робиться, щоб вона стала хітом. Але в кінці інтерв'ю суперечить сама собі. Після ось цих всіх заяв ти не хотіла поговорити зі Славою? Ні, нам немає про що говорити. Ростислав Калацинський аналізує інтерв'ю Цибульської та вказує, де співачка таки збрехала. Помітила, що я не міняю піжаму і мужика. Цибульська не стримує емоцій і записує сторі зі словами «Ростику, твою ж мать». Я не Ростик і не Ростик, мене звати Ростислав. Вгамувати емоції вдається лише співачці Славії. Вона випускає ніжну пісню «Колискова для донечки» і ніби звертається до Дідзя словами цієї пісні. Слухайте уважно. Як довго про дитятко я молила, і Бог почув від серця молитви. Славія заспокоює казкою про добре і в пісні наголошує – найважливіше – це діти. На запитання про жіноче щастя Славія відповідає. Я повинна реалізувати себе як мама, я повинна створити себе як жінка, я повинна реалізувати свій творчий потенціал. І нехай так і буде. А тим часом наш серіал «Дідзьо, Славія плюс-мінус Оля» продовжується. Уже завтра на ютуб-каналі «Ростислав Продакшн» ексклюзивне інтерв'ю одного з найкращих друзів Михайла Хоми та Славії. Світло таки проллється. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити нового епізоду цього роману. І нехай всім буде щастя. Тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там.